The Minecraft mob The vault. Minecraft dev team is just To lazy. stop the mob vote. Кожен рік відбувається Mine Live, де є на меті проголосувати та показати гравцям, що зробили розробники. Одне й те саме кожен рік. Одні люди топлять за те, за якого моба треба проголосувати, інші гравці всім навколо кричать, що треба відмінити голосування і додати всіх 3 мобів. А чи все так добре? В цьому відео ми розберемося, чи все так легко, як кажуть ці люди, чи можливо додати всіх 3 мобів, як вони створюються, скільки часу піде на створення. Так, додати всіх 3 мобів звучить як гарна ідея, на перший погляд. Але це занадто кропітка та довга робота. Ми розглянемо різні тези цих людей. Треба додати всіх мобів або не треба, і в кінці дамо оцінку. Голосування дає гравцям впливати на гру. Що буде в грі, які функції будуть, що можна змінити або додати, як назвати моба чи поліпшити його. Наразі це, звісно, не єдиний механізм впливу на розробників. Одним з них є Minecraft Feedback, де ви можете створити петицію, схожу на те, як ми робимо їх на сайті президента. Якщо іншим ваша ідея сподобається, за неї будуть голосувати. І при досягненні якоїсь кількості голосів петицію розглянуть, і в теорії можуть додати. Вже є схожі прецеденти, як з черепахами або пігменами, і тоді люди отримали плащі. Але це, звісно, тема для іншого відео. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Наступною тезою є те, що модери або роблять більше, або вони роблять це швидше. Могло б звучати добре, якщо не той факт, що нормальні моди робляться теж роками, що вони додають роками предмети, моби або будь-що. Це теж кропітка робота. Як приклад, мій мод, який я робив декілька місяців, або інший, розробка якого відкладена на невизначений термін. Тільки придумання цієї дошки зайняло нас хнюфелькою місяць-другий. І без урахування того, що треба було зробити більше перетинань механік. Ми хотіли зробити мод схожим на ванілу, те, що роблять розробники. А для цього треба докласти купу часу і зусиль. Треба придумати, навіщо гравцеві йти в умовний данж, село, чи вбивати якогось моба, чи навпаки не вбивати. Гравцеві треба ціль і винагорода. І це треба продумати. Або є наступні люди, які беруть вже готові концепти розробників, які вони показують в своїх відео. І багато розуму, щоб вкрасти концепти, не треба. Розумники, яким вже на блюдечку принесли, вже готові механіки, готові модельки, вже готові звуки. Ось приклад, як працюють модороби. Щось схоже з тим, як працюють розробники. Вони нам це показують кожен рік. Кожен моб робиться в декілька ітерацій, різного вигляду або функціоналу. Одною з наступних є те, що Mojang облінилися. Критики голосувань підкріпляють свої думки подібним скріншотом. Мов дивіться, раніше так було багато оновлень, а зараз так мало. А чи це мало? Зараз виходить по 2 оновлення в рік. Одне приблизно зимою, інше літом. І крім того, постійне оновлення і фікси. Однією з проблем цієї лінії це було, що раніше Java і Bedrock були абсолютно різними версіями, і ніхто не обіцяв, що оновлення будуть вчасно на обох платформах. Зараз, як обіцяно, обидві версії максимально наближені. Але розробляти гру на 2 різні мови, тим паче з підтримкою контролерів та сенсорних пристроїв, тому ми й досі не маємо мішечків, або відкладались оновлення, такі як печери та скелі, тому ми маємо відносно мало оновлень. Та це й без урахування найважливіших тем – фінансування розробки, навіщо гравцеві йти кудись в данж, чи навіщо вбивати мобів або не вбивати їх. Так, подвійної моралі в цьому відео не буде. Тому що просто не потрібно. Голосування зараз є одним із найбільших механізмів впливу на розробників. Без цього ми будемо впливати на гру набагато менше, тому голосуйте за вашого улюбленого моба. Бойкот голосувань ніколи ні до чого хорошого не доводив. І звісно ж, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете подискутувати, та ставте свої оцінки, лайки, дизлайки. Дякую за перегляд.